Під стінами апеляційного суду столиці – пікет Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тут мають вирішувати, чи відпускати Юрка Сиротюка та інших політв'язнів з ізоляторів. Всередині – дружина та діти Сиротюка. Прийшли провідати та підтримати Юрка. Саме засідання вирішують провести у чи не найменшій залі апеляційного суду. Тут яблуко ніде впасти. Розпочинається слухання з політичного випаду судді. Той починає повчати присутніх. А як зрозуміти, коли кричать «Слава Україні» і тут же кричать «Ганьба». Кричать «Ганьба» кому? Представникам влади, студентам, народним депутатам кричать «Ганьба». Це що таке? Адвокати Юрка не губляться, починають професійно доводити нікчемність рішення Печерського суду. До апеляційної заяви додають медичні документи підзахисного. Після минулого судового засідання у Свободівця в одній із лікарень столиці діагностували наявність серцевої недостатності, гіпертонії, хвороби нирок та печінки. Проблема в тому, що може піти запалення. Чим ти загрожує, важко сказати. Це стрибає тиск, причому доволі високо. Я так розумію, що йому, ну я передаю ліки, але він їх не має при собі. Тобто йому там чи дають, чи вони хочуть, не дають. Важко сказати. Це якесь таке знущання навіть. Да, це відверте знущання. Адвокати долучають до апеляційної заяви клопотання про взяття на поруку. Поручилися за Свободівця 31 народний депутат, громадські діячі та навіть патріарх Філарет. Виступив перед колегією суддів і сам Сиротюк. Вчора було 13 років, здається, як ми одружилися з моєю дружиною, і в результаті цього шлюбу було двоє дітей. Я був в тюрмі цей день, в Різдво Пресвятої Богородиці. А Рінат Леонідович Ахметов, олігарх, який породив тероризм, вбивство на Сході, посібники якого, і цьому є свідки, зробили першу жертву цієї війни, Петра Чернявського. Але жодного разу такий шановний вчора ювіляр навіть не був допитаний на допит. Я неодноразово звертався, що пан Єфремов був притягнений до кримінальної відповідальності. Я знаю особистих свідків, які бачили, як він в приміщенні Луганської обласної ради, захоплених російськими окупантами, їхніми посібниками, робив антидержавні заклики, в результаті чого на Луганщині почалися етнічні чистки. Але Єфремова ніхто не переслідує, Єфремова ніхто не садить. Жодних тих, хто цю країну розрабовував 23 роки, хто вбивав українців на Майдані, хто привів російського окупанта і смерть російському окупанту, жоден з них не сидить зараз в клітці. Жодного з них не тримають в стаканах, як мене тримали. Свободівець вкотре наголосив, 31 серпня під Верховною Радою була спланована провокація. Я не бачив жодних превентивних заходів. Комусь був потрібен цей цирк біля Верховної Ради, ця картинка. Жодного попередження по мегафону. Жодних заходів. Одні кидають міліціонерів одне, заступник міністра внутрішніх справ кидає в інший бік. Тобто спеціально комусь потрібно було створити цю криваву провокацію. Аргументи захисту не подіяли. Апеляційний суд залишив Юрка Сиротюка під вартою до 9 жовтня. Залишити без змін апеляційну скаргу. Ганьба! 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 Сьогоднішня демонстрація в суді сили влади над захисниками Конституції, над українцями-патріотами – це є продовження відвертих, цинічних, бандитських, політичних переслідувань, які сьогодні зазнають патріоти, українці, націоналісти, незважаючи на те, що абсолютно бездоганно адвокати опротестували усі процесуальні помилки, які були вчинені суддею, одіозним суддею, Карабанем першої інстанції, який порушив практично всі норми процесуального права. І незважаючи на всі ці доводи, незважаючи на цілу масу характеристик, незважаючи на те, що зараз не судили по факту Сиротюка, чи зробив він злочин, чи не зробив, а йшлося про тримання під вартою. Незважаючи на те, що є повні запевнення того, що Сиротюк не втікне і буде ходити на допити, незважаючи на його хворобу, незважаючи на купу інших факторів, які треба було врахувати, ми побачили, що режим, система, вона на це не зважає. Навіть прокурор визнав, що суто позитивна характеристика підозрюваного. Але при цьому всьому суд ухвалив рішення тримати і далі його під вартою. Тобто, насправді, в даному випадку ми бачимо, що
хочуть просто показово закрити людину, щоб мучився, щоб знав, щоб неповадно було, щоб залякати інших і так далі. Це демонстрація того, що вони далі будуть продовжувати політичні репресії, що вони не зупиняться, що вони будуть далі намагатися розправитися з свободою, як з політичною силою, яка сьогодні займає принципову позицію. Тому ми однозначно будемо продовжувати боротьбу і захищати наших побратимів.